Сьогодні 23 червня 2017 року, в будинку, де проживає моя сім'я, а саме моя дружина і малолітня дитина, влучило два коктейлі Молотова. Один коктейль Молотова попав у дах, де знаходиться спальна кімната, інший коктейль Молотова влучив і розбив скло в гаражі, в якому знаходиться техніка та транспортні засоби. На щастя, я в цей час не спав, а працював за комп'ютером. Одразу, як почув, взяв вогнегасник і затушив пожар власними силами. Після чого викликав поліцію, приїхала поліція, зафіксувала даний злочин. І о 7 ранку закінчила проведення різних процесуальних дій. На сьогоднішній день я можу стверджувати, що наслідком цих дій, які сталися, є моя боротьба з першим, це прокурор району Новоодеського Наливайченко Олег Петрович, з яким у мене другий рік відбувається боротьба відносно моєї принципової позиції, небажання платити і йти корупційним шляхом. Інша людина – це начальник Новоодеської поліції, Саміцький Володимир Петрович. На жаль, ситуація складається так, що, як я розумію, неможливість їх діяти вже в правовому полі, оскільки вже всі шанси використані, обшуки проведені, різні процесуальні дії проведені, намагання якимось чином збити мене з пантелику. Все, що можна було, вже використано, вже йдуть прямі загрози моєї сім'ї. І я це розцінюю як фактичне намагання фізичного знищення мене і моєї сім'ї, оскільки все, що сталося, якби хотіли налякати просто, ну, зробили б, кинули петарду, ще якимось чином. А це фактично в нічний час реальні коктейлі Молотова були закинені. І дякуючи обставинам, що я не спав і одразу почув це, фактично через 30 секунд почав гасити власними вогнегасниками. І все закінчилось, на щастя, благополучно. Тому звертаюся, вимушений звернутися до Генерального прокурора України. Юрій Віталійович Луценко, ви маєте великий авторитет, великі досягнення серед колег, серед вищих керівників влади, як людина, яка займає принципову позицію. Я прошу вас звернути увагу і розібратися, Миколаївська область, Новоодеський район, що насправді відбувається тут. Я знаю, розумію, що інспекція Генеральної прокуратури вже і зараз займається цією справою відносно даного прокурора. Однак уже перейшло питання не просто якихось проблем, які стосуються там мого бізнесу і інше, а моїх особистих і життя моєї сім'ї.